чудово знаємо, що багато хто думає, що правий сектор – це такі собі рибьошки, які будуть клювати на наживку Путіна і його банди. Насправді так не буде. Від нас дуже чекали того, що ми підемо зараз громити адмінбудівлі і все інше. Ми показуємо, що ми дисциплінована революційна сила, яка у цим отвічі і нашим з'їздом розпочинає новий етап української революції. Правий сектор ініціює референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше – недовіра влади. Друге – ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє – ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте – ми просимо підтримки в народу в тому, щоб легалізувати добровольчу українську